Дуже часто депутатів місцевих рад називають маклери, обрані народом. От я не можу зрозуміти, якщо депутат Верховної Ради отримує зарплату за свою роботу, окей, депутат міської ради жодної копійки не отримує. І велика кількість бажаючих бути депутатами. Я, чесно кажучи, не зовсім вірю, що це такі, знаєте, великі пориви служити людям. Дуже часто це є бізнес, тому що, от знаю з власного досвіду, половина депутатів, як правило, ніде не працюють. А вони живуть з того, що пробують врегульовувати якісь питання.